Завтра приду снова к терапевту патологу, потому что у меня в Харькове были проблемы. Травма головы была сильно большая, и у меня надо каждый энцефалограмму делать. Мне надо было ее делать, и тут началась война, и мы уехали. Медицинскую помощь не получал ни разу, это первый раз. 24 числа розпочалися бойові дії в моєму місті, і тому я з жінкою вагітною, з дитиною був вимушений поїхати до Львова. У Львові ми були вже першого. Я працюю лікарем-анестезіологом, реаніматологом в лікарні. І прийняли мене на роботу домом, тому ми надаємо допомогу переселенцям, внутрішньо переселеним особам, таким же, як і я. Дуже у нас там дуже страшно. Хоч і ще ми прийшли, тому що у дитини пищова алергія пішла. І у нас підозра на грижу, є невеличка грижа. І зараз ми знаходимося у Львівській області. Тут люди потребують невідкладної допомоги, вони мають гіпертонічні кризи, вади серця. Також допомагали дітям. Десь приблизно на день до 30 осіб проходить через одного лікаря невідкладних станів. От. Ну, наразі у нас є 4 бригади, кожна працює, кожна на виїздах по Львовській області.